П'ятниця, 30 квітня, другий місяць весни закінчується, великодні свята наближаються, а ми вас вітаємо у прямому етері «Об'єктив новин». В студії Аліка Піхтерева. Добрий вечір. І про що говоритимемо сьогодні, давайте спочатку коротенько заслухаємо. Важиш більше – у місто Зась. Кажуть, що не можна, але я поїду. Мені все одно вигружатися треба. До жовтня Харковом заборонили рух транзитних вантажівок. Професійне свято на посту. Затримати дану особу. В Україні відзначають День прикордонника. Сезон фото з магноліями відкрито. Красива така, пахне вона, ви нюхали її. У парку Горького розквітли півсотні білих та рожевих дерев. У Харкові чиновниця погоріла на хабарі. Завідувачка одного із секторів адміністрації Слобідського району отримала 7,5 тисяч гривень від підприємця. Він торгував продуктами харчування без дозвільних документів. Як розповіли в облпрокуратурі, вдома у зловмисниці знайшли понад 30 тисяч гривень та чорнові записи. Там були прізвища осіб, які могли також надавати неправомірну вигоду. Посадовиці загрожує до 10 років тюрми. У Харкові завершили розгляд справи про халатність ювенальної інспекторки. Вже відбулися судові дебати і на 7 травня призначили оголошення вироку. Про це повідомляє прес-служба Жовтневого райсуду. Нагадаємо, інспекторка ювенальної превенції за версією слідства вчасно не відреагувала на повідомлення про знущання над дитиною. Жінку звинувачують у службовій недбалості. У вересні 17-го через побої та знущання рідного батька помер 3-річний хлопчик. Родителів покарали. У Харкові в районі ХТЗ сталася стрілянина. Як повідомили в соцмережах, конфлікт виник між двома чоловіками, які стояли в черзі до кафе на проспекті архітектора Альошина. Один із них витягнув пістолет та почав стріляти. У центрі екстреної меддопомоги та медицини катастроф нам повідомили, постріли роздавалися із травматичної зброї. Постраждали двоє чоловіків, обом близько 30 років. Травми не несуть загрози життю поранених. Їх шпиталізували. У поліції з'ясовують обставини події. Травмат. Два пострадавших, у одного голова, нога, у другого живот, грудь. Четверку відвезли. У Дергачах чоловік помер, виконуючи ремонтні роботи. Як розповіли ОДСНС, до служби порятунку надійшло повідомлення від медиків швидкої з проханням надати допомогу чоловікові. Той лежав непритомний на даху гаража, де до цього займався ремонтом. Рятувальники за допомогою мотузок та бандажів спустили його на землю. Медикам лише залишалося констатувати смерть. Обставини з'ясовуються. За минулу добу в Україні зафіксували понад 10 тисяч нових випадків коронавірусу, шпиталізували більше 3 тисяч людей. Не змогли врятувати 307 хворих, понад 20 тисяч пацієнтів одужали. Таким чином, кількість тих, хто подолав недугу, вдвічі перевищила число інфікованих. За останню добу найбільше підтверджених випадків зареєстровано у Харківській, Дніпропетровській областях і місті Київ. Про це свідчать дані Мінздоров'я, також у МОЗі збираються перевести Київщину і Миколаївщину з червоної в жовту з 1 травня. Таким чином, з 1 травня в Україні буде 7 областей, в яких встановлений червоний рівень епідемічної небезпеки. В той же час, сьогодні в жодній із областей рівень завантаженості ліжок з киснем не перевищує показника, який зафіксований на рівні 65%. Червона чи нарешті жовта? Найближчим часом Харківщина може покинути найсуворішу протиепідемічну зону. Про це заявили в облдержадміністрації. Також там розповіли, за перші 2 дні від початку щеплення вакцину AstraZeneca отримали майже 10,5 тисяч мешканців регіону. Подробиці дивіться далі. Харківщина вже відповідає всім показникам, аби покинути червону зону. Однак перейти до жовтої, каже заступник голови облдержадміністрації Михайло Черняк, вирішили вже після травневих свят.
Прийнято рішення на рівні державного ТБНС і місцевого залишити область в червоній зоні, враховуючи, що ми входимо в вихідні святкові дні, розуміємо, що йде Великдень, що люди, на жаль, не дотримуються повною мірою всіх карантинних обмежень, які на сьогоднішній день існують. Якщо ситуація із захворюваністю після свят не погіршиться, акцентує Черняк, деякі карантинні обмеження таки послаблять та звітує. Наразі в області є понад 5 тисяч ковід-ліжок, більше 3 тисяч із них зайняті. Крім того, за словами посадовця, вирішують питання щодо потокового кисню в медзакладах. Двох залізничних лікарнях, третя обласна лікарня, госпіталь ветеранів війни так само вже має організацію, яка займається розгортанням кисневої траси. За перші два дні від початку щеплення вакциною AstraZeneca препарат отримали майже 10,5 тисяч мешканців регіону. Що стосується коронавака, із 8520 доз, які ми отримали, на сьогоднішній день 4069 осіб вже вакциновано. Що стосується Pfizer, 1936 осіб. Щеплено 18139 осіб безпосередньо ковішилом. За даними РНБО, за минулу добу в регіоні від наслідків коронавірусу померли 22 людини. Також в області встановили ще 1059 нових діагнозів ковід. У той же час 977 пацієнтів одужали. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». Україна протягом наступних двох тижнів може вийти на перше місце за рівнем смертності від ковід серед великих країн Європи. Про це повідомив співробітник Київської школи економіки Юрій Ганиченко. За його словами, захворюваність в Україні на 42% вища за середньоєвропейську. Крім того, держава друга за рівнем смертності серед великих країн Європи. Гончаренко зауважив, що приблизно місяць тому це була сьома позиція. Аналітик додав, що наразі на фоні стабілізації епідеміологічної ситуації у Європі Україна виглядає гіршою. Україна на другому місці по смертності після Польщі. За Україною йде Румунія. І питання в тому, що очікувати в найближчій перспективі, в перспективі найближчих двох тижнів. Чи вийде Україна на перше місце за рівнем смертності в Європі серед великих країн Європи? Відповідь така, що так, може вийти, і може вийти вже впродовж наступних двох тижнів. На Донбасі поранили українського військового. Бійця шпиталізували, його стан задовільний. У штабі ООС повідомляють про 13 обстрілів за минулу добу. Бойовики відкривали вогонь біля Луганського, Опитного, Красногорівки, Водяного, Пісків, Золотого 4 та Шумів. Серед озброєння – великокаліберні кулемети, гранатомети, міномети, стрілецька зброя. У відповідь українські війська відкривали вогонь. Станом на 7 годину ранку 30 квітня зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Неподалік Авдіївки збройні формування Російської Федерації відкривали вогонь з автоматичних станкових гранатометів. 30 квітня захисники українського кордону відзначають професійне свято. З цієї нагоди на один день вони прийняли до своїх лав знімальну групу «Об'єктива». Тож, як саме боронять рубежі з країною-агресором, тепер знають і наші кореспонденти. Зараз ми знаходимося на ділянці українського кордону із Російською Федерацією. Ось тут буквально вже за кілька метрів за ось цим ровом знаходиться територія країни-агресора. Щойно нам вдалося навіть зафіксувати авто російських прикордонників, які пильно стежили за тим, що ж відбувається по інший бік. Але побачили знімальні групи і поїхали. У таких умовах прикордонники щодня патрулюють ділянки українського рубежу із Російською Федерацією. Оберігають кордони не тільки від вторгнення, а й пильнують за нелегалами та контрабандистами. На даний час незаконно перетнути кордон намагається невелика кількість осіб. Основна категорія – це особи, які не можуть легально перетнути державний кордон, тобто яким заборонено в'їзд або в Україну, або в Росію та особи, в яких відсутні документи на право перетинання державного кордону. Одні бійці спостерігають за обстановкою заборонних споруд, другі патрулюють периметр. Тим часом інші прикордонники у відділах стежать за моніторами, бачать зображення із камер відеоспостереження не тільки у звичному форматі, але й у тепловізійному. Такі прилади із датчиками руху є чи не на всіх вежах, кажуть інспектори. У разі виявлення небезпеки фахівці передають інформацію групам реагування. Ті оперативно їдуть на місце ймовірного злочину. Далі ми передаємо іншим посадовим особам цю інформацію, що ось на екрані з'явився ймовірний порушник. І якщо виїжджає туди за ним група реагування,
то ми завдяки камерам направляємо цей прикордонний наряд, вказуємо, де, в якій місцевості, на яку точку їхати. Якщо на кордоні ловлять порушників, їх везуть до камер тимчасового тримання. Зокрема, у відділі інспекторів прикордонної служби Козача Лопань таких дві. Тут строковики та військовослужбовці за контрактом проходять навчання та доповідають про обстановку на кордоні. Тут же й набираються сил перед виїздом на патрулювання. Сьогодні салат із морковки, сало є, плов, рибна юшка. Ужин будет жареная рыбка с картошечкой, масло, хлеб, тоже булочка. И завтрак у нас мясо жареное, кашка пшеничная или макароны. Перед виїздом на ділянку кордону військовослужбовці ведуть стройову підготовку, а також проводять обов'язкові тренування, або, як їх правильно називають, рольові ігри. Затримати дану Тільки після підготовки можна отримати зброю та їхати на патрулювання. Беруть із собою і чотирилапих охоронців державного рубежу. Це проводиться цілодобово з кожною зміною особового складу, яка заступає на охорону державного кордону щодо перевірки військовослужбовців на їх знання та практичні навички. У День прикордонника службу ведуть тисячі нарядів на суші, на воді, у повітрі. Стежать за тим, щоб державний кордон України був у безпеці. Алла Мартин, Микола Кузін, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові 1 травня відбудеться парад тролейбусів. Його присвятять 82-й річниці запуску у місті тролейбусної лінії. Рогаті різних моделей вирушать за найпершим маршрутом – по Сумській до парку Горького. Проїхатися в колоні можуть всі охочі. Для цього треба прийти до 10-ї ранку на вулицю Університетську. Потім о 11:30 ці ж тролейбуси вишикуються на Майдані Свободи. Важиш більше і хочеш проїхати транзитом у місто – зась. До жовтня у Харкові заборонили рух вантажівок, вага яких перевищує 24 тонни. Все це пов'язане з ремонтом доріг, пояснили у мерії. Наша Світлана Яченіна вже перевірила, як нове правило втілюється у життя. Від сьогодні, згідно рішенню міськради, через Харків транзитом не можуть їхати вантажівки, загальна вага яких перевищує 24 тонни. Тож сьогодні ми біля Пісочинського блокпосту перевіряємо, як все це працює на практиці. Перше, що привертає увагу – відсутність нових попереджувальних знаків на під'їзді до міста. А є там які забороняючі знаки? Нема нічого, ніде. Тобто це для вас несподіванка? Несподіванка. Представників Укртрансбезпеки на посту немає. Деякі вантажівки зупиняють патрульні, тож нікого не зважують. Із водіями працюють тільки патрульні. Ми всім повідомляємо, що вони не можуть їхати. Вони говорять, гаразд, їдуть на кружу, телефонують своїм керівникам і вирішують теж питання, як їм далі робити. Ще правоохоронці можуть попросити документи, у яких зазначена вага та маршрутний лист. Загальна вага автомобіля яка? 35. Рішення міської ради, в'їхати не маєте права. Але водіїв, здається, це наразі тільки тішить. Кажуть, що не можна, але я поїду. Мені все одно вигружатися треба. Проте навіть профілактичні бесіди та перевірка документів проходить повз багатьох. Точніше, це вони проїжджають повз, поки полісмен розмовляє з іншим водієм. А ось повз іншого полісмена жодна вантажівка не проскочила. Але чомусь вийшло так, що про водія, якого зупинили другим, правоохоронці потім геть забули. Ніхто не підходить. Я вже ж почав психувати. Хотів піти туди роздолбати їх. Аби уникнути лиха, пояснюємо водієві причину зупинки і нові правила, що діють у місті. Скільки машина у вас важить з товаром? З товаром 42 700. І ви не будете їхати в місто? На слово, що водії поїдуть кільцевою, доводиться вірити і копам. Я по окружній. По окружній, так? По супер, показати. Я вас хочу. У мерії з приводу контролю за ваговозами, штрафів та наявності забороняючих знаків нічого не відповіли. Лише повідомили, що все це пов'язано з ремонтом доріг у місті і протриває до 1 жовтня. Світлана Гіченіна, Микола Кузін, медіагрупа «Об'єктив».
У центрі Харкова біля станції метро «Наукова» зводять багатофункціональний комплекс. Новобудова складатиметься із двох башт. Там буде лаунж-зона, басейни, кінотеатри та магазини із продуктами і одягом. Усі подробиці дивіться далі. Компанія «Строй Сіті Девелопмент» оголосила старт продажу в багатофункціональному комплексі преміум-класу «Хай Хілз». Знаходитиметься він біля станції метро «Наукова». Компанія, яка займається створенням нерухомості, від поиска участков, от проектирования, строительства. Сегодня единственный в городе, в Харьковском регионе, который не только строит сооружения в Харькове, но и представлены в Киеве. Комплекс унікальний для Харкова, запевняє забудовник. Він складатиметься із двох 22-поверхових башт, об'єднаних між собою 7-поверховим стилобатом. Що вже зроблено? Отрит котлован об'ємом 8 тисяч квадратних метрів. Выполнена бетонная подготовка, выполнено армирование фундаментной плиты. К слову сказать, данная фундаментная плита является в своем роде уникальной для Харькова, так как об'єм її составляет 3200 кубических метров бетона. На даху розташують лаунж-майданчик. У комплексі також знаходитимуться басейни, кінотеатри, бізнес-центр, магазини із продуктами та одягом. Передбачені системи енергозбереження, працюватиме автоматизоване реагування на аварійні ситуації. Комплекс також обладнають додатком «Розумний дім». Вікторія Яковенко та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». Мешканці вулиці Ахсарова, що на Олексіївці, дочекалися капітального ремонту прибудинкової території. Кажуть, його не робили щонайменше 40 років. Наразі фахівці перестилають асфальт, а поряд будують зону відпочинку. Коли її відкриють та скільки це коштувало – дізнайтеся далі. У мене муж больной був, я возила на діаліз. Так не хотіли таксисти заїжджати, настільки плохая дорога була. Так, Земфіра, жителька третього будинку на Харківській вулиці Ахсарова на Олексіївці, відгукується про прибудинкову дорогу. А ось її сусідка Валентина згадує, як намагалася ходити зеленою зоною, що поряд, у період дощів. Косая була дорожка, і на виході лежали два бордюра, по яким треба було скакати, щоб не влізти в грязь. И часто я там падала и с молоком, и с яйцами, извините меня. Ремонта не было очень долго. Мелкие ремонты делались, косметические что-то подлатывали, но в целом было... не очень. У середині квітня на цьому місці з'явилася будівельна техніка. Сусіди зраділи, адже навіть Валентина, яка живе тут майже 40 років, капітального ремонту не бачила. Уже заасфальтовані тротуари, встановлений бортовий камінь, поребрики і підготовлюється основання під дорожне покриття. До того дорога була в дуже плачевному стані, були вибоїни. Лужа везде. Так майстер розповідає про ремонт внутрішньодворової дороги. А ось за цим парканом збудують зону відпочинку. Тут нічого не було, просто земля. І діти, собственно, на болоті гралися. Ми сьогодні закінчили бетонне основання під резинове покриття на дитячій площадці. Готуються кармани для спортплощадок, спортивний інвентар. Ну і все остальне, ви бачите, укладуються мощення, фігурні елементи. На будівництво зони відпочинку виділили близько 7 мільйонів гривень. У міськраді додали, що такі ж ділянки облаштовують у всіх районах міста. Тут будуть передбачені всі умови для відпочинку. Нові качелі, нові карусельки. Крім того, будуть встановлені скамеечки, буде зроблена зона для спорту, дуже велика. І буде нанесено резинове покриття для того, щоб це було не травмоопасно. Відкрити зону відпочинку та завершити ремонт дороги планують до 1 червня – Міжнародного дня захисту дітей. Олег Фінченко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Помер почесний громадянин Харкова Валерій Алтухов. Заслуженому діячеві мистецтва України у жовтні мало виповнитися 80. Із 66-го року Алтухов працював викладачем у Харківській середній спеціалізованій музичній школі-інтернаті. Зараз це державний музичний ліцей. У 84-му очолив заклад. Валерій Алтухов був членом журі багатьох музичних фестивалів та ініціатором міжнародного конкурсу юних піаністів Володимира Крайнєва. Для тих, хто планував провести Великодні свята біля моря, «Укрзалізниці» є, що вам запропонувати. Про маршрути та вартість святкових рейсів, а також інші новини зі світу грошей, дізнайтеся під час новин «Економіки».
У Харківській області ліквідували шахрайський кол-центр. Вилучено понад 70 комп'ютерів, стільки ж телефонів. Злочинці викрадали гроші з банківських карток українців та громадян інших держав. Як повідомили у поліції, організував діяльність кол-центру 25-річний чоловік з двома адміністраторами. Також залучили до роботи операторів. На хакерських форумах купували бази даних клієнтів банків. Телефонували під видом працівників фінустанови, повідомляли про підозрілі транзакції і навіть залучали до вирішення проблеми так званих поліцейських. Для переконання потерпілих зловмисники використовували СІП-телефонію та підміняли номери на ті, що були вказані на офіційних сайтах поліції. Псевдополіцейський повідомляв, що для блокування шахрайських дій необхідно назвати йому код з СМС-повідомлення. Як тільки громадян називав код, зловмисники заволодівали грошима з банківської картки потерпілого. Харківщина займає другу сходинку в країні за рівнем зарплатних боргів. Про це повідомили у Держстаті. Сума невиплат з початку року зросла на 15% та складає 467,5 мільйонів гривень. Загалом в Україні працівникам заборгували 3 мільярда 300 мільйонів гривень. Основна частка невиплат припадає на промисловість. Більше половини боргу утворили в Донецькій та Харківській областях, а також місті Київ. «Укрзалізниця» додала на святкові вихідні рейси з Харкова до Одеси. Про це розповіли у прес-службі перевізника. Маршрут потяга номер 242 «Одеса-Дніпро-Одеса» подовжать до Харкова. Поїзд вирушатиме з Приморського міста 3 травня, з Харкова 4. Маршрут потяга номер 251 «Харків-Миколаїв-Харків» теж подовжать до Одеси. З Харкова він виїжджатиме 9 числа, з Одеси – 10. У рубриці «Об'єктивні ціни» – вартість молочної дитячої суміші. На товарі ви можете заощадити більше 12 гривень. Курс валют від Нацбанку: долар 27 гривень 75 копійок, євро 33,64 та фунт стерлінгів 38,70. Ви дивитеся «Об'єктив новини». Ми продовжуємо випуск. У християн східного обряду сьогодні найскорботніший день тижня перед Світлим Христовим Воскресінням. Це Страсна П'ятниця. День присвячують спогадам про страждання, смерть Ісуса і поховання. Саме у п'ятницю Ісуса розіп'яли на дерев'яному хресті. Стародавні часи це була одна з найганебніших смертей. Приречені помирали довго і в страшних муках. Страсна П'ятниця – час суворого посту. До виносу з вівтаря плащаниці віряни нічого не їдять. Після вживають лише хліб і воду. Цього скорботного для християн дня не бажано навіть голосно розмовляти чи сміятися. До Великодня залишаються лічені дні. Харків'яни вже готують святкові кошики, які будуть освячувати у церкві. Наша Василиса Степаненко підготувала про це сюжет. Також вона поспілкувалася із пекарем. Той поділився найулюбленішим рецептом традиційного святкового кулича. Вже цими вихідними харків'яни відзначатимуть Великдень. Найголовнішим символом свята є куліч. Як приготувати традиційний великодній хліб, розповім далі. Настоящий пекарь должен держать горячий хлеб в руках, вот, и не бояться жара. Звук барабана выпеченный и легенький, воздушный такой. 10 років тому Ігор Рябчун пішов працювати на хлібний завод. Каже, саме з того часу закохався в пекарську справу. Сьогодні чоловік має власну пекарню. Став пекарем від безвихідної ситуації, коли хотілося просто кушати. І працюєш і днем, і працюєш і ночі. А чому працюєш ночі? Для того, щоб утром людям поїхав гарячий, свіжий хліб. Ексклюзивно для медіагрупи «Об'єктив» Ігор ділиться власним рецептом великодніх куличей. Розповідає, для тіста використовує яєчні жовтки, муку, цукор, молоко, дріжджі, вершкове масло, закваску та цедру апельсина. Пекар зазначає, що в кулич можна додати різноманітні інгредієнти. Він обрав полуницю, вишню, в'ялену журавлину, мигдальний горіх, ізюм та ананас. Перед тим, як жовтки з'єднати з мукою і з нашою парою, їх треба теж підготовити. Берем желтки, берем сахар, ванильный сахар,
і з допомогою венчика збиваємо його. Після того, як всі інгредієнти з'єднані, тісто треба залишити в спокої на декілька годин. Випікає куличі Ігор при температурі 150 градусів від 20 до 40 хвилин. Перевіряти готовність виробу експерт радить за допомогою сірника або зубочистки. Коли куличі охолонуть, можна їх прикрашати. Просто беремо білок. Просто набиваємо його на міксері і додаємо сахарну пудру, вводимо його по чуть-чуть. На 40 грам яєчного білка ми беремо 200 грам сахарної пудри. Набиваємо. Можна додати розтоплений білий шоколад, щоб вона була більш еластична. Готовий кулич можна посипати цукатами та горіхами. Ігор зазначає, що працювати із тістом та випікати слід у гарному настрої, тоді все вдасться. Разом із пекарем ми дегустуємо великодній символ. Велике кількість сухофруктів, велике кількість всіх інгредієнтів. Це, можна сказати, це фобія з дитинства. Мені завжди доставався пирожок без начинки. Всім доставався, дітям з начинкою, а мені без. І я тому сказав, що буде моя воля, буду піхати всім начинки побільше і побагатше. Великдень – одне з найважливіших християнських свят. Цьогоріч для вірян східного обряду воно припадає на 2 травня. У цей день святкують Воскресіння Ісуса Христа, що символізує перемогу добра над злом. Традиційно віряни дотримуються 40-денного посту, а в ніч на неділю відвідують богослужіння та освячують куличі та крашанки. Ми вкусили ось цей плод – гріх. И вся вселенная была зарешена этим грехом. Вот когда яблочко, когда оно сгнивает, да, что остается? Семечко. Там, в глубине, в сырости, в земле. И в один момент происходит в этой семечке жизнь. Вот этот момент жизни – это и есть Пасха для вселенной. У храмах Харкова святкові богослужіння розпочнуться з 23 години у суботу, після чого будуть освячувати кошики та воду. Як зазначили у міськраді, додаткових карантинних обмежень вводити не будуть. У великодню ніч метро працюватиме до 3 години ночі. Василиса Степаненко та Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив». Ламають гілки, зривають квіти, топчуть газони та рослини. Сезон фото з магноліями в парку Горького розпочато. Майже півсотні білих та рожевих дерев вже потроху розкривають бутони квітів. Аби не зашкодити рослинам, відвідувачі в парку просять дотримуватися певних правил, яких саме дізнавалася Ніколь Костенко. У парку Горького розквітли магнолії. На різних локаціях тут є близько півсотні білих та рожевих дерев. У парку, кажуть, красуні привертають увагу багатьох відвідувачів, однак іноді надмірна цікавість квітами шкодить рослинам. Зазвичай, кажуть, у парку магнолії розквітають саме в період травневих свят. Дуже подобається, красива така. Пахне вона, ви нюхали її? Вона дуже красиво пахне. Красивий, огромний цвіток такий. Перші магнолії з'явилися в парку під час його реконструкції. Інші дерева трохи пізніше висадили самі харків'яни. В рамках акції «Посади дерева», вона існує в нас з 2013 року, це акція, в рамках якої харків'яни можуть посприяти озеленюванню парку, а натомість отримати своє ім'я на табличці, що саме вони посадили це дерево. Кравченко акцентує, були випадки, коли відвідувачі навмисно ламали квіти та гілки магнолій. І додає, деякі люди регулярно хочуть зробити із ними фото. Вони намагаються підійти до дерев поближче, топчуть газони та інші квіти. Проте притягнути таких порушників до відповідальності зазвичай не вдається. Так, взагалі-то є відповідальність за пошкодження майна міста, оскільки магнолії – це майно міста, оскільки ми комунальне підприємство. Але ми всі розуміємо, що такий дріб'язковий привід – це не те, для чого поліція буде їхати. І чекати на любителів красивих фото із квітами довго не доводиться. Можно сказать, что движет людьми. Я вообще не рву цветов, вообще никаких, уже очень давно. Приятно любоваться, кому-то хочется домой это занести, может быть, поставить в вазу. Но считается, что живые цветы – это же красиво в квартире, да?
Кому-то хочеться просто подарить там близькому человеку. Окрім фанатів селфі, розповідає Кравченко, рослина можуть нашкодити і морози та сніг. Однак, як прогнозують синоптики, наступного тижня температура повітря в Харкові коливатиметься від 5 до 21 градусу із позначкою плюс. Тож магнолії радуватимуть харків'ян своїм цвітінням ще кілька тижнів. А незабаром, додає Кравченко, у парку розквітнуть сакури. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». Ось така вона ця п'ятниця. Аби нічого важливого не пропустити на вихідних, слідкуйте за подіями на нашому сайті або у Телеграмі, Інстаграмі, Вайбері чи Фейсбуці. Ми всюди є і всюди на вас чекаємо. Я ж вам кажу до побачення, гарних вам теплих та смачних свят.